12 хлопців-красноголовців. Був у царя син. Захотів він женитися. Ходить син сумний, а цар питає: «Чого ти, синку, такий сумний?» «Женитися хочу». «То женися». «А дозволиш узяти, кого я схочу?» «Дозволю». «То я піду пошукаю собі жінку», – сказав син. Іде він понад берег, а на річці три сестри шмаття перуть. Примітка – шмаття, одяг. «Який гарний хлопець іде», – каже старша сестра. «Якби він мене узяв, я би йому одним веретеном напряла і весь дім убрала. А середюща, я б йому одним хлібом весь дім нагодувала». А третя, сама менша, каже: «А якби мене узяв, я б мала 12 хлопців-красноголовців на чолі зірка, а на потилиці місяць». На тій третій він і оженився. Оженився та й пішов до війська служити, а жінку лишив коло свого тата. Пройшов якийсь час, і народила вона 12 хлопців-красноголовців. Він пише їй з війська: «Як там та й що?» А її середюща сестра дуже лиха була, що не вона, а найменша за царського сина віддалася. Була та сестра шинкаркою. Поштар часто заходив у корчму, напивався, і середюща сестра перехоплювала листи. Написала вона царському синові військо, ніби від жінки, що народилося не 12 хлопців, а 12 щенят. А чоловік пише: «Що сотворено, то збережіть, поки я приїду». Середюща сестра перехопила того листа і замінила іншим. Написала цареві батькові, ніби від сина з війська: «Купи, тату, бочку і 11 пусти у закритій боці у море, а 12 посади з мамою на човен і теж пусти на море». Тато так і зробив. 11 дітей у боці на море пустив, а 12 з мамою у човні. Коли ті 11 пливли у боці, на морі їх зловила змія і взяла у свою печеру. Там вона їх годувала, аж поки виросли. А 12-й довго їздив з мамою по морю і приїхав на край моря. Вийшли вони на сухопуття, і каже він мамі: «Сідайте, мамо, тут і сидіть, а я піду щось роздобуду». Мама зосталася у халабуді з бур'яну, а він пішов. Іде він, а назустріч йому дідок з рушничкою. Дідок запитав: «Що ти, синку, маєш?» «У мене, дідику, лиш паличка, а в мене рушничка. Трах-пах і вбив пташку, і є вже чим прогодуватися. Давай ти, дідику, поміняємося». «Давай. Ти будеш мати рушничку, а я паличку». Так вони й помінялися. Приходить хлопець до мами та й каже: «Мамко, я набив пташок. Беріть та й варіть, я ще піду». Іде він та й знов здибається з тим дідком: «Що ви, дідику, маєте?» «Маю сокирку. Вдар нею на всі 4 сторони, і дім збудуєш, який схочеш. А ти що маєш?» «Рушничку. Давайте мінятися». «Давай». Та й знов помінялися. Приходить він до мами та й каже: «Мамко, де будемо дім будувати?» «Отам, на горбочку». Пішов він на горбочок, ударив сокиркою на всі 4 сторони, і з'явилася хата, і двір, і всілякі будинки, ціле панське хазяйство. «Гей, мамко, виходьте з халабуди, йдіть до своєї хати».
Встала мама та й пішла до хати. Гарна хата, але нема в ній нічого. А син знову пішов і знов зустрічає того дідика. «Ти що, синку, маєш?» «Таку бардичку маю, що вдар нею на всі чотири сторони й хата стане. А я маю таку торбинку, що, як сказати, розшморгнись, торбинко, дай їсти й пити, і все стелити, то все тобі буде, що захочеш». І знову вони помінялися. Прийшов син додому, зайшов до хати та й каже: «Розшморгнись, торбинко, дай їсти й пити, і все стелити». Сказав це, подивився, а у нього в хаті уже все є. А як настав ранок, залишив він маму в хаті та й пішов. І знов здибається він з тим дідком. «Що ви, дідику, маєте?» «А ти, синку, що маєш?» «Я маю торбинку. Як сказати, розшморгнись, торбинко, дай їсти й пити, і все стелити, то все тобі буде, що схочеш». «А я маю кий. Як сказати, біжи, штурхни, не штурхни, а що в нього є, сюди візьми, то в кого хочеш, що хочеш, забрати можна». «То давайте, дідику, поміняємось». «Давай». І знов помінялись вони. Хлопець дав дідові торбинку, а собі взяв кия. Відійшов від діда та й каже києві: «Біжи, діда, штурхни, не штурхни, а торбинку сюди візьми». Кий пішов, узяв від діда торбинку, приніс йому. Має він і торбинку, і кий. Приходить він додому. А ввечері приходять до нього два чоловіки, щоб переночувати. Ці люди знали про 11 хлопців, його братів. І побачили вони, що в нього, як у тих хлопців, на чолі зірка, а на потилиці місяць. І торбинку вони в нього бачили, бо він їх пригощав. Переночували вони в нього, а тоді пішли до середющої сестри його тітки. І сказали, що знайшли хлопця, у якого на чолі зірка, а на потилиці місяць. І не знали вони, що він сам перекинувся реп'яхом, причепився до них і чув усе, що говорилося. Послухала тітка тих людей і каже: що ви знаєте? Про зірку та про місяць говорите. А знаєте, що на світі є таке котятко, яке з дерева на дерево скаче, і за ним золоті яблука ростуть?» І сказала вона, де треба те котятко шукати. Тоді він знов перекинувся з ріп'яха на хлопця, тихо вийшов від лихої тітки та й пішов у ліси те котятко шукати. Знайшов його, приносить додому та й каже мамі: «Мамо, де будемо сад садити?» «На горбочку, попри хату». Повтикав він на тому горбочку патички, котятко по них поскакало, і до вечора виросли на тих патичках золоті яблучка. А ті два чоловіки знов приходять увечері і бачать ті яблучка. Переночували вони і знов ідуть, а він знов перекинувся ріп'яшком, щоб почути їхню розмову. Приходять вони до його тітки та й кажуть: «Ми де були-були, а добру штучку чули. Що тут говорили, там ми находили». А вона їм: що ви знаєте? Про котятко та про яблучка говорите. От я знаю, то знаю. Є на білім світі таке порося, що рилом оре, вухами сіє, передніми ногами жне, а задніми стирти кладе». Та й розказала вона, де те порося має бути.
пішов хлопець і знайшов те порося. Приніс додому та й каже мамі: «Де будемо стирти класти?» Мама показала, де класти. Він те порося пустив, а воно рило море, вухами сіє, передніми ногами жне, а задніми стирти кладе. Приходять ті два чоловіки і в третій раз ночувати, і кажуть: «Ми знаходили на білім світі 11 хлопців, на голові зірка, на потилиці місяць. Вони в змії, в печері». «Мамо, – питає хлопець, – є в мене 11 братів?» «Були, а тепер не знаю, чи є». «А ви знаєте кожного ім'я?» «Знаю». «То печіть мені коржики і витискайте на коржиках ім'я кожного брата». Мати спекла 12 коржиків і на них витиснула імена усіх своїх синів. Поклав хлопець у свою торбинку ті коржики, узяв свій кий, сів у човен та й поїхав шукати братів. Довго-довго плив він по морю, поки вздрів 11 хлопців на скляній горі. Доїжджає він до них та й скинув шапку, аби вони бачили, що він їх брат. А вони налякалися та й сховалися в печеру. Він прив'язав човен до скали і почав махати шапкою, щоб таки до нього хтось вийшов. І один вийшов, а він каже: «Браття, не ховайтеся, я брат ваш». «Як же нам не ховатися? У нас така мама, що і нас поїсть, і тебе коло нас», – сказали його брати і вийшли з печери. І всі вони були голі. Тоді крикнув він: «Торбинко, розшморгнися, одягни братів однаково». І стали вони перед ним усі гарно одягнутими. І він дав кожному коржик, і кожен брав своє ім'я. «Гай, браття, – каже він, – сідайте в човен, та й поїдемо до мами». «Коли ж ми боїмося, як наша теперішня мама надлетить, то й тебе і нас з'їсть. Не бійтеся». Посідали всі в човен і поїхали. А він їм каже: «Ви, браття, веслуйте, а я буду трохи спати, бо довго до вас їхав і дуже змучений. Як треба буде мене розбудити, то вколіть мене голкою у мізинний палець». Пливуть вони, коли це летить змія. Брати стали колоти сплячого мізинний палець, а він нічого не чує. Вони почали плакати, і впало йому на лице сльоза, і запекло йому. Схопився він: «Станьте, браття, не печіть!» «Ми не печем, це наші сльози такі гарячі. Он наша мама летить за нами, зараз нас усіх поїсть». Тоді їхній брат схопив свого кия та як крикнув: «Кий, іди, змію вбий, над морем запали, попіл у воду змети». І кий змію вбив, над морем запалив, попіл на воду змів. Приїхали вони до мами. Радіє стара, що знайшлися сини. А на вечір знов приходять ті двоє ночувати. Коли вони рано відходили, він знов перекинувся реп'яшком, учепився до них, і понесли вони його до середющої тітки. Приходять вони до неї, а там і батько її, старий дід, сидить. «Де ви були? Що бачили?» – питає тітка тих двох. «Бачили ми 12 хлопців-красноголовців на чолі зірка, на потилиці місяць». А хлопець з реп'яшка перекинувся голубом та все літає, та все свою тітку дзьобає. Вона відганяє його, а він дзьобає. І тоді
файкнув крилами над дідом. Дід зачепив за крило двома пальцями, і перед ним постав парубок, а не голуб, і розказав усе, як було дідові. «Як ти, синку, хочеш її за те покарати?» – спитав дід і показав на свою лиху дочку. «Хочу, щоб вивели коня, прив'язали її коси до хвоста і пустили в чисте поле. Так вони з нею і зробили. І де впала її голова, там скала, а де впали ноги, там вода».